стосовно ДНР, створення, не створення, мусить вирішити Україна, громадяни України. Вважають, що мусить бути, нехай буде. Вважають, що не мусить бути. Ви як вважаєте? Ну, ви знаєте, якщо люди вийшли на... з якимись питаннями наспротив, то як мінімум з ними потрібно балакати і вести розмову, чого вони бажають. Це потрібно робити. І далі вже приймати рішення. Це моя позиція. Наступне, третє питання. Я вам референдум, це бюлетень. Ви за створення ДНР, так і ні? Дайте, будь ласка, відповідь на бюлетені. Ви знаєте, я зараз не буду приймати участь в цьому референдумі. Я вважаю, що для того, щоб проводити референдум, потрібно провести громадське обговорення. А чому ж тоді так референдум з такими бюлетенями відбувався в Донецьку? Ви знаєте, це не до мене запитання. Ви не пересмикуйте. Я свою позицію зайняв чітко. Так як ви вважаєте, війни, так чи ні? І за те, щоб побудувати хиткий будь-який діалог. Я за те, щоб людей перестали вбивати. Так хто вбиває людей? Людей вбивають бандити, російські війська. Ви знаєте, можна виясняти, хто вбиває досить багато. Хто зруйнував Донецький аеропорт? Ви кажете, що ви за мир? Що ви зробили? Нічого. Тільки брешете. Прошу вибачити. Ні, чекайте, у мене ще пару питань до вас є. У мене вже немає питань.